Ова, пошла. 19 число. Знову обстріл КПВ «Щастя». Чуємо свист, пролітають кулі. Вон, лізе, гільзи падають, тільки вибивається. Знову десь по кришах пішло. Кулі летять по кришах місцевого населення, будинку напротив жилого. Чутно свист і касання по кришах. Попали знову в огорожу КПВ «Щастя». Бачимо димок. Крупнокаліберна зброя. Зі сторони окупованої території, з напрямку Веселої гори. Ведеться ведеться вогонь російським агресором. Кулі свистять постійно. Вибухи чутно. Міни попереднього 82-го калібру. Махніть йому, хай тікає. Махніть, хай тікає. Хай тікає, бо побачить до окраза. Махніть йому, хай тікає з тими зброніками.